Верми, напружена ситуація на Запоріжжі. Російсько-терористичні війська намагаються втримати захоплені території. Щодня гатять артилерію не лише по всій лінії фронту, а по й мирних селищах неподалік Запоріжжя. Окупанти продовжують оскаженіло обстрілювати селища та містечка на Запоріжжі, до яких здатна дотягнутися їхня артилерія. На прицілі в росіян – Гуляйполе, Оріхів і Григорівка, що всього за кілька десятків кілометрів від обласного центру. Окупанти накрили її реактивними ураганами. У селі Ущен згоріли кілька обійств, десятки будинків пошкоджені. Лише диво минулося без жертв. Люди розповідають, від раптових ударів ховаються по підвалах. Ну, сонце було таке, і моментально за минуту такий страх у людей. Ми ще такого не чули. І оце пішла курява, і воно як бабахнуло, як заходилося, епа, раз за разом. А це вже наслідки ворожої атаки на містечко Комишуваха, що так само поблизу Запоріжжя. Цього разу росіяни поцілили по багатоповерхівці, та люди встигли сховатися. Армійці кажуть, для окупантів, що обстрілюють усе на округи, основне завдання нині – утримання захоплених територій. А наші захисники їх ретельно нищать. Наші воїни знищили 6 осіб особового складу противника, 9 поранено. Знищили один літак Су-25, ще один пошкоджено, одну станцію радіоелектронної боротьби та 5 одиниць автомобільної техніки. Сьогодні запорізькі оборонці виклали відео знищеної ворожою БМП-3, яку вони поцілили у полі. Консерви російські. Не понадобились консерви. Андрій Почтю, Артем Деженко, Факти ICTV, єдині новини.